Всім вітання з Соледару. Їдемо до наших хлопців. Соледар – це Україна. Тут стоять наші десантники, мужно тримаються. Тому слава Україні! Непоміченими, щоб робочня не почула звуку. Поїхали! Пов! Бам! Грох посипався. Уповільнено. Туду. От той травмований, що його перли. Усіх по ножкам, осколочки такі. Як голочки. Оп-оп-оп. І повні ножки.